Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие, здравствуйте, мои хорошие. Ну что, сегодня сварим настоящий украинский, вот такие со свининой холодец. Вы спрашиваете, какой холодец? Я уже варила холодец, но это холодец такой, знаете, сильно мажорный. А сегодня у нас будет обычный вкусный холодец. Тем более есть у нас повод. Светлая Пасха, и это самый-самый, что ни на есть, большой повод сделать холодец для стола. Ну что, пойдемте? Погодка, да, я знаю, не хочется на кухню заходить. Погодка идеальная, чудесная. Но обещание прежде всего. Пойдемте готовить холодец. Я быстро сварила пасту с базиликами, с оливковым маслом, который с Италии присылала мне Лилиана. И пармезан, и холодец. Бери, Димочка, носи. Так, ну и все. Холодец я сам съем. Здрасте, ты ваш холодец вообще есть полтарелки в этом. Ладно. Ну, видишь, неровно стоит. Так, ну что? Ой, так вы уже прямо... Пока мясо готовится, давайте. Давайте будем есть холодец. Да, седайте, ребят, давайте. А что тари... А! Я думала, это... Замени вот это, ребят. Только мини вот надо. А что ты вот это? Что с шашлыком? Убери пока шашлык. Да, Мартина, помощи. Потому что два чата вам, здрасте. Ложечку. Да, где ты возьму ложку для этого? Для макарон. Для салата. Две ложки. И дощечку с ножом. Не дает. Ты залазь сюда с краю. Я не буду я через залазить. А что ты видишь? А хлеб. А хлеб. Это зеленый помидор. Да, просто уже хочется что-нибудь такого острого. Он возьми в банке остро. В банке. О, хорош, надо что-то под это его. Солью по это, если что. Да, пускай перегорит. Конечно, пусть перегорает хорошо. Потому что вот качество огня зависит вкус шашлыка. Тем более, что это хорошее, это орех. Что-то еще там. Пусть перегорит. Просто я говорю, еще в кучечку так больше, чтобы оно... Вот так пусть стойте здесь. Будете смотреть, как мы будем кушать. Мы пока музыку выключили, потому что винник сильно громко кричит. А он как? Винник сильно громко кричит. Вроде на солнце жарко, а в комнате прохладно. Холодочку, да? Режу хлеба на чай. А ты взял кетчуп, да? А це острый широчек? Да. То вообще, то аджика, то остро. А с вечером широчек? Кем кто? Широч в остром соус был. Это где? Широч, я поняла. Садись на Сашино место. Волосы пахнут. А стаканы для минералки? А зачем минералка? Только водка пьется, минералка не пьется. Компотика. Ой, компотика, давай компотика. Я вообще-то компотика не хочу. Давай компотика. Минералка есть. Так есть, а стаканы нельзя. Ой, я говорю, паски у нас не мыли, там я хлеба нарезала, много масла. А ты же не можешь взять из чашек, там из стакана сидишь, ждешь. Давай, встань. Так тихо, там ты стала камера. Что? Да. Ну встань, иди за чашками. Да ты шо уже, Серега, за чашками, давай. Встал, а ты что, не могла тоже взять? Ой. Не ругайтесь. Я не ругаюсь. Мне нравится, что привыкла, что мама должна чехтой двигать. А тут мама сказала, взяла и проигнорировалась. Ну ничего, и все нормально. Данюха, возьми соли. Соли. Куртку натарила, но что-то трошки жарковато. Смотрите, какой Мартин красивый. Видите, какой Мартышка? И главное, у него свое место, только с той стороны. У него не тут место. Да?
Мальчик, Сережа делал шашлык сегодня, мариновал в соевом соусе. Он даже по цвету так отличается. Не нашел. Да, я голодный, блядь. За то, что шеф. А одну чашку на двоих, чтобы их выносить, так не надо. Волосы пахнут весною. Уже, между прочим, сейчас чуть-чуть, и можно будет шашлык ставить. Посмотрите, какие Сережины шашлыки. Как янтарные они прямо. Вы видите, какой цвет у них? Наши шашлыки, вот смотри, видишь цвет? И какие эти. Тоже своего слова. Доказал же, Серега. Ну, подожди, ну, у меня с Юриной свиньи. Ну, ты ж понимаешь. Ты ж понимаешь, что да. Вот. С Юриной свиньи. С Юриной свиньи. Не, ну к тому, что домашнее мясо. Кто это? Не, воно далеко, Сереж. Вот и все. И пусть на таком жаре солью будем присыпать. Ты солил? Шашлык? Конечно, как же. Не, солью огонь. Не солил, может, то. Ой, как оно пахнет. Ну, я сегодня попробовал. Пахнет, нечего делать. Вам уже пахнет, чи ничего в дым не в ту сторону? Сейчас пойдет до вас дым, сейчас вы почуете, как пахнет вкусно. Так, ну давайте, чи по 50 грамм выпьем уже, чи что? Чи по 150? Так садитесь, в чем дело? Так надо же дивиться. Ну так будем дивиться. Ты думаешь, оно сразу приготовится? Ты что шутишь? Жар отличный сегодня, не трогай ты его. Ой, масель помасель, иди сюда. Ясно. Хорошо, что хоть так сказали, что не послали. Не трогай, трогай. Сережа, все нормально, сідайте, давайте. Уже пора розбігатися. Второе причастие. Тима, тобі не холодно? Нормально мені. Холодку воно той. Холодку прохладно, так. А де ж моя кохана? Кохана, не знаю, наверное, вже дівається, прическу робить. Щоб поразити тебе, сразити на повал красотою. А ти ківі додавала, да, в нас? Да. А ти чувствуєш? Та ні, то що, що я не буду чувствувати? Що я не бачу тут моє, чи що? Тобі налить? Да. А хто це за? Яблочний сок чи що? Я не знаю, сок якийсь. Яблок. Нормально? А, тут сок яблочний. Що, думаєш, жога буде? А ти змінила. Добре, де змінила. Ого, дивися. На дні стоять. Я сказав, що жар хоче, але правда кинув. То ж хорошо. Так тепер треба його крутити кожні 2 хвилини. Ну, навіть буду крутити зараз. Сідай вже, хазяйка, хватить вже чим-небудь. У вас знімає скрита камера. А, попу. Улыбнитесь. Давай, садись, камера. Так наливай. Так это никто не наливает. А вот, а ты налил эту чашку дальше? Нет. На, маме, сок. Дай мне чашку. С тобою волосы пахнут. Землею. Весною. Землею. А что вы без музыки? Нельзя сейчас музыку, мы же пишемо. Ты уже плясать хочешь? Сережа уже хочет плясать. Сережа песня. Песня купит песня. Ну так праздник, а что ж правильно? Сейчас ведь без настроя все. Да, на звучи. Не стало бы работать, потому что можно было давно. Не Сережа. Голова была до такой степени. Голова была. Ты на стульчик чекал? Нет, садись тут на место свое, ты же хозяин. Лариса вообще голову тебя выйдет, то есть спину. Ну давайте. Христос воскрес, воистину воскрес. На цвет красиво. Бачу, Серега, янтарное мясо, а тебе горілка. А у меня коньяк. Хай Бог дає нам всім здоров'я. Так, оце как кондичок-лимончик.
аристократи. Я того і поставила, ти думала, що... Жар хороший очень, как можно сказать, обычно жара не хватает. Да, он уже редко держит жар. Да? А мы не ждем, если? Тебе не было. Вчера не было. Да, конечно. Каждый день. А, ты что-то, ты снимала? Ні, я тут все знімало, вибачте. Вітя. Ой-ой-ой. Я говорю, що треба крутити. Не крути, там от... Возьми соль. Ще. Ні, нормально. Дай. Присип собі трошки. Агонь сам сильно присип. Викинь оту нафиг болванку. Як її тепер викинь? Це нафиг калужа. Пахучий дим сюди йде, куди сюди вона. Це правильно, що треба видувати. Що? Вже наїлася? Ні, тільки за добра була. Добра була. Купайте. Хто коза? Да, молочне та зелене. Ну вже м'ясо. Положи так, чтобы жир капал на той. Все, я нашел. Я забыла, что мне там отвечено. Шашлик пахне на весь занасип. Підемте, я ближче вам покажу. Не надо, не надо. Не надо, не надо, да? Не надо, не надо. Так, девчонки, пацаны, запах. Запах вообще, да. Ой, запах вообще классный. А цвет який красивый, да? Цей вообще, конечно, цвет. Наш отличается. Сейчас будем пробовать вкус, ребята. Да. Приятно аппетит. Ой, как пахнет. Ой, как пахнет вообще. Пахнет дуже. Ми так понаїдалися, в нас музика іграє, але тільки музика Олега Вінника, вона в нас вся авторська, ми не можемо вам показувати. Я хочу вам показати оцю красоту, яка в Ларіси крокуси. Які крокуси красиві, зараз. То ж були і малесенькі, а тепер просто, гляньте, алея. Дивіться, які гарні, ви бачите? Посмотрите. Яка красота. Ось білі, а ось дивіться, який красивий цвіт. Треба було собі. У мене такі були, але вони щось там пропали на цьому. Бачите, який гарний. І підсніжники, ну проліски. Ти бачиш такі проліски? Мілочка, маленька. Бачите, яка красота. І так от, в общем, так смотриться красиво. Перші цвіти, ну гарно. І проліски, і ці. Це ти купляла, так? Давно вже садила цей кущ крокусів чи ні? Да. Давно він розрісся, і що саме цікаве, глянь, ці дрібненькі, а он то здоровий. Так, то тільки два. От то у мене такі були, вони в мене так і пропали. Да. Тут уже ці були такі дикі, мабуть, десь які їх. А он да їх два. Угу. І що саме цікаве, не розмножаються. Ці глянь уже який кущар. Один, другий, і там. Ні, ну ці красиві, хай ті будуть, ці красиві та, дуже. Треба дівчат помінятися на жовті. Гляньте, таку нарциса у Ларіси, ви бачите, вона яка череда прямо. Ну я ж як забув, місто хто забув. А мені ось після праздників прийдуть лілії з агромаркету. Да. А вони швидко розмножаються, буду тобі давати. Дай Боже. Так, а ви що вже? А вони думали тихенько поки. Доїдаємо м'ясо. Доїдаєте м'ясо, ви не лопнете? Ні. Там м'яса дуже багато. Ти ж кажеш, ти вже лопаєшся, Дім. Та я перчик. Сережка, бачите, як зробив красиво тепличку. А чи ти вверх? Над не вспів. Бачите, він взяв тонкий метал і наварив оце тут. Бачите, оце зробив. Отак. Танька покраси. Тепер воно не буде, во-первых, що пленку ту рве. А так буде. Що ти кажеш? Бачите, скільки.
Ні, ти що, мене нанять? Ні, я сама ото сідаю, і мені так себе важко заставити цю, в мене он нахтей немає. Я тобі не завидую, Лар, що я тобі можу сказати? Ти прийнялася, Віталіка, клубніка? Ну, це ж бачиш, воно все підкаже. Боже, бляньте, це просто нища, але кажете, це полезно. От приїжджайте, лягайте, сідайте і кушайте. Лічіться. Да, без... Травня – це безкоштовно. Ой, Боже, це біда, звісно. Ну, ти знаєш, що в тебе вона велика, то так от під цими грабами. Да, раз, да. І воно буде вийніматися. Да. Хай валить. А це ж тут так же ж у вас травка тут і є, знає. Да, там. Ну, ось о, клубніка, яка в Ларісі, дивіться. Та, яка ж, там ще не знайдеш. Ні, ну оце латка така, раз, раз. То вони, ту, що Віталіка садили, вони утеплили. Ну чого, тебе прийнялася, Лар? Ні, прийнялася. Оце ж Віталіка, чи оце Віталіка? Так, да, так, да, оце Віталіка. Оце де вкрита? Ні, оце де ти стояла. Оце, так? Да? Так. А мене зовсім мало, зовсім мало. Клубніка не любить цю кислу почву, напевно, поэтому... Ну нічого, у мене там під персиком трошки вирос. Звісно, буде. Ось теж чорний принц. І все ой, та все доведеться. Я тебе тюльпани красиві в Ларісі. Ну вони теж. Ой, як у тебе воно розсада вже піднялася. У мене те, що я попікірувала, теж такий перець хороший і синій. А в ящиках, от Серегіна, бачите? Он білий. А, то білозірка, а перець. У мене ж огурці вже посходили. Да? Ну я огурці ж не сажаю. У мене на тому вікні з тої сторони огурці. І тут, бачите, ось дивіться, красиві які. Це такі перші цвіти, вони такі красиві. А це іриси, Ларісина, ви ж помните. А це Серега буде палити кучу. А це Серега не домашнє завдання. Бачите, як у Ларіси видно школу, он угол, бачите, аж он. Школа, спортзал. Да. Второй, а второй та, что девчачья раздевалка в спортзале. Вот в самое крайнее вікно. От, да, беленьке. А то ж площадка, он димарь. Коли його вже знімуть, непонятно. Боже, як сьогодні хорошо на вулиці, це ж просто сказка. Фу, наїлися вже. Да, о, як ізіл, подивіться, як розпустився. Зараз вам покажу. Фух. Погано, що у нас музика. Вся така, що не можна її слухати, в смислі ставити. Ви бачите? Пахне вже. Оце таке дерево, що зимою вже бруннячки на цвіт викидає. Тобто перше дерево, яке цвіте у нас, це кизіл. Треба хризантему зрізати, теж спалити. Та хризантему. А я там, ти бачив, ще, мабуть, 10 палочок положила своїх, Сереж. Так що буду палити. Буду палити. Буду палити. Розу якусь ви зрізали, я бачу. Ні, воно згорить, воно все згорить. Забор такий Серега зробив. Мастеровитий, мастеровитий хлоп'як, он голову чеше. Да, Сереж? Фух. А ти взагалі мастеровитий. Ти взагалі мастер. Мама каже, та в нас мастера. Каже, один насере, другий розтира. Оце і так і в нас, точно. Ні, Діма вміє робити, ну, тільки треба, щоб... Дмитро вже уходить. З праздником, чеки бомбоні. Бомбоні. Та проти сонця. Там вдома там є. Є, там говори. Чеки бомбоні, давай. Все, сейчас я его проведу, чеки бомбуль. У нас тут песня горлане. Винник прямо невозможно его перекричать, понимаете? Сюди ми вже просто запливаємо. Дивіться на Мартина. Киття. Він хоче покурити. Сереж, дай йому покурити. Сереж. Він хоче покурити. Іди. Ти хочеш столик провести. Він хоче. Та він задиба, він все хоче і хоче, хоче, хоче. Все їсть, їсть і їсть. А він мальчик апетитний. Каже, що сьогодні лафа випив. Я їла паску, тетя Катя давала паску. І він, Сережа йому дав паски, ага. Нічого він не захотів їсти. Бачите, Сережа теж любить холодець і з уксусом ось стоїть. Зюпа, зюпа, зюпа. Іди до мене. Хто це у нас тут такий? Чома. Піпі. Це вже по Даньку. Данька гулять їде. Так, ще зиму там наберу. Давай, набери. Ой, фу, ми зараз теж вже розходимося, тільки пішов я. Уже якось, знаєте, оця гульня, от нічого діляти, устаєш від гульні. Сереж, ти не устав, так, кажеш? Ні, я
отдыхаю. У тебе сейчас так хорошо, чорне просто пятно. Ти сидиш проти себе, тебе ліса не видно. Просто, знаєш, як раніше то були на до революції портрети рисували отак от нос, это, помнеш, Серёж? Ну, фільми старі. Да, вот так точно сейчас ты выглядишь. Лица нема, тільки один профиль. Ну, погода, конечно, мы сегодня Боже. С ними балакаем. Спасибо Богу, что такую погоду дав. Боже, мы уже все тут обсудили, как раньше мы жили, как раньше у нас, какие у нас продукты были, как сейчас жить на эти зарплаты, чтобы было. Уже все, что можно обсудили. Лора мне он паску приготовила, бачите. А я кажу, ладно, завтра будем с моей чай пить. Паской. Завтра тоже у нас... А завтра общегражданский выходной, чи нет, Сереж? По-моему, да. Да, завтра выходной, они едут куплять Ларисе кресло, подивлюсь. Не, ну я не могу ехать, потому что Сережа начинает нервничать, он очень быстро. Мужчины у нас очень нервные, у них не хватает. То, что вы видели видео, это не про Сережу. Он такой-то терплячий, но он там уже давай быстрее, поэтому, не знаю, хай едут сами. Бачите, що в мене на голові? Це ж мене так батюшка пополивав сьогодні. Боже, як мене батюшка пополивав. Тепер не буду митися 3 роки. Святою водою буду жити. Сижу оце в курточці в цій, тому що в тіньочці трошки прокладно. А там, звісно, жарко. Так що... О, рішотка. Їсти і пити, звісно, це хорошо. Ну, настільки наїлися, що це... У вас якась нова рішотка? Чи то не наша рішотка? Це ж ваша. А, прикажи, що моя, що привіз. Ні, це не ваша. Наша, тільки не та, що в мене сетова, а сета. А ні, це не, а ні, може... ні, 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 це не моя, ні, це не моя. А де наша та мілка, Сереж? Це десь у нас. У мене просто аж 2 рішотки, да. Так, все, тому що тут у нас така пісня поє, що, опять же, забанять YouTube. Оставил сизый голубочек, а ты не ты мелкий. Вот так мы хорошо сегодня погуляли, быстро проходят, конечно, праздники. Сидели с Сережей, рассуждали, что нужно это дерево. Видите, какая вот штучка, что нужно пилять их, потому что нету силы одни. И вот эту ветку надо Сереже сплять бы на крышу. Это дерево еще, это же купили Ларисин дедушка дом. Мы с Таней здесь в детстве. Это дерево, помню, меня такой малой девчины, когда мне было еще 6 лет или 5 даже. Вот это дерево было. Здесь лавочка была. Здесь мы гуляли, классики рисовали. Ну, тут они сделали это все, уже такого не было. Так что, голубка... Очищаться, милый мой дедочек, сизый голубочек. Ледорубом бабка, ледорубом ты моя, моя голубка. Сережа спали все эти дрова. Все, мои хорошие. Счастливого вам праздника. Какое небо красивое. Боже, это вообще праздничного настроения вам, потому что завтра еще один выходной. Всего-всего вам хорошего, я вас люблю, смотрите мои видео, у нас интересно здесь на канале, просто, но интересно. Пока!